Професійний театр «Поруч» – серія безкоштовних концертів і вистав стартує у дніпровських будинках культури. В рамках міського проєкту «Народна філармонія» артисти провідних театрів Дніпра помандрують віддаленими районами. Відтак, містянам не обов'язково виїжджати до центру. Актори і музиканти самі приїдуть у найближчий будинок культури. Таку ініціативу місто реалізує вже третій рік поспіль. У 2017 році в її рамках провели 57 виступів. Цьогоріч планують близько сотні. Рекламу запланованих вистав чи концертів будуть розміщувати у будинках культури. А загальну програму заходів можна переглянути на сторінці Народної філармонії в мережах Facebook та Instagram. В этом новом сезоне мы хотим сделать около 100 мероприятий. Будут принимать участие все наши знаковые театры. Академический театр оперы и балета, театр Шевченко, молодежный областной театр, КВН ДГУ, театр «Верим», театр «Кукол», Днепровский органной музыки, филармония Когана, юность Днепра, воєнний оркестр і так далі. На першому етапі в нас 12 заходів. 13 квітня ми стартуємо у Лоцкаменському будинку культури. Колектив українського, вибачте, Дніпровського національного академічного музично-драматичного театру імені Шевченка з дуже-дуже цікавою програмою «Світові кінохіти».